Правоохоронці вже мають підозрюваного у вбивстві 7-річного хлопчика. Нагадаю, на початку березня в районі 700-річчя малого знайшли задушеним у квартирі. Тоді мама першокласника розповідала, що до їхнього будинку увірвались грабіжники і вбили дитину в неї на очах. Та у ЗМІ шириться інша версія вбивства. Так, «Комсомольська правда», посилаючись на власні джерела у міліції, пише, що вік у дитині вкоротила сама мати, а історію з вбивством жінка вигадала. Встановлена особа, яка причетна до смерті малолітньої дитини. Прийшли результати експертизи, було встановлено дану особу, вона наразі заарештована.